Сьогодні в день. Ми продовжуємо наше спілкування в програмі сьогодні де в українському радіо. Зараз поки що трошки унікальна ситуація, коли ми очікуємо гостю, яка добирається до студії. Відомо, що сьогодні в Києві відбувається дуже багато заходів з нагоди дня вшанування пам'яті трагедії кримськотатарського народу, примусової депортації, яка відбулася в ці от травневі дні у 1944 році. Коли це нагадаю, було 74 роки тому з Криму до середньої Азії примусово, примусово вивезли близько 190. 90 тисяч осіб, кілька десятків тисяч з яких загинули в дорозі або у вигнанні. І сьогодні насправді ситуація кримських татар у окупованому Криму теж достатньо складна. Буквально свіжа інформація, яку я знайшов в інтернеті в окупованому Сімферополі, затримали учасників акції Запали вогник у своєму серці, що приходила до дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Про це у своєму Фейсбук повідомив журналіст Радіо Свобода Антон Ноумлюк в районі як мечеті на кілька десятків осіб, які брали участь у традиційній кримськотатарській акції Запали вогник у своєму серці. Написав журналіст. Все почалося з того, що якийсь чоловік у цивільному став знімати всіх на камеру. Його почали питати, навіщо він це робить. Він став провокувати людей, говорити, що ми перекрили дорогу. Всі кричали. Потім почалися затримання. Це розповідав один із затриманих. Журналіст повідомив, що затриманих розвезли до різних відділків внутрішніх справ Сімферополя, їх Допитували, проводили дактилоскопію, в тому числі стоп ніг вилучали. Перевіряли телефони, брали зразки ДНК, але жодних звинувачень затриманим не висували. Загалом затримано було близько 20 осіб. Серед них було Двоє неповнолітніх близько другої години ночі. Всіх затриманих відпустили, окрім одного, якого звинувачують у непокорі законним вимогам. поліції. Нагадаю, що в минулому році довкола пам'ятників цієї депортації в Криму штучно створювали скупчення транспорту для того, щоб люди не могли збиратися довкола таких пам'ятників і вшановувати пам'ять своїх одноплемінників, співвітчизників, які загинули або не дожили до дня, коли можна було повернутися на батьківщину. Крим, сьогодні ми згадуємо ті трагічні події. Ми очікуємо на прихід до студії історика Гульнари Абдулаєва, яка вже одного разу була в нашій студії, для того, щоб, звісно що і згадати цю історію, нагадати кілька фактів для того, щоб освіжити ті події у нашій пам'яті і водночас обговорити сучасне. Сучасну ситуацію щодо прав кримськотатарського народу в Криму, тому що наш МЗС зокрема заявляє, що насправді Росія продовжує гібридну депортацію кримських татар сьогодні, в день, коли Україна відзначає день боротьби за права кримськотатарського народу та вшановує пам'ять жертв депортації. Речниця МЗС Мар'яна Б'єца написала у своєму Твітер: гібридна депортація кримських татар сьогодні є реальністю в окупованому Росією. Криму, далі цитата. Ми сумуємо за жертвами депортації кримських татар у 1944 році. Сьогодні гібридна депортація є реальністю в окупованому Криму. Україна сьогодні відзначає дуже багатьма заходами день пам'яті. Цього дня в середню Азію було відправлено за різними даними: 180-190 тисяч. От саме 18 травня був перший ашелон кримських татар відправлений до середньої Азії. Деякі монументи, як зокрема, пам'ятник в місті Керч біля якого я свого часу ще до анексії Криму побував, який дуже щиро мене особисто вразив, він нагадує саме про те, що кримські татари, як свого часу, українці, як багато інших народів, які штучно примусово переміщували за часів цього радянського людину невисницького сталінського режиму, просто вантажили у вагони і вивозили не надто турбуючися, іноді штучно створюючи проблеми. Для людей, які просто не доїжджали, вони фізично не могли винести цього транспортування. Водночас стає відомо про те, що сьогоднішня окупаційна кримська влада починає діяти в такий, знаєте, спосіб, якщо не можеш чомусь противитися, спробуй це очолити і намагаються провести якісь свої заходи з нагоди річниці депортації. І тут відомо вже про заклики голови междису кримсько-татарського народу, про те, що можливо не варто йти. На таку на такий компроміс, скажімо, довкола історичної пам'яті з окупаційною владою, тому що, зрештою, дуже є велика небезпека в тому, що кримськотатарський народ може знову отримати на свою адресу звинувачення в колаборації. Я нагадаю, що тоді, у 1944 році, з'явилося таке страшне визначення, як народ зрадник, народ колаборант і під всім сфабрикованим вигаданим режимом приводом колосального. Кількість людей просто штучно позбавили батьківщини, вивезли до середньої Азії і потім заселяли їхні будинки, як кажуть, очевидці, іноді ще теплі, просто неохололі від попередніх господарів, заселяли вже людей, переселених до Криму. Таке колосальне змішування народів, силоміць створення якоїсь такої конгломерації, штучної, яка повинна була перетворитися згодом на як це? Казали тоді общність нової «совєтський народ. Це змішування проводилося абсолютно варварськими методами. І в процесі багато людей гинули. Хтось від хвороб фізичного знущання, хтось просто емоційно не міг перенести такої наруги, але наслідки цього ми відчуваємо абсолютно і до сьогоднішнього дня. Хочу запитати своїх колег, чи є на зв'язку наша гостя? Чи можливо вона вже у нас на підході до студії? Я нагадаю, що ми очікуємо історика Ґуль. Нару Абдулаєву, яка обіцяла сьогодні нам а, освіжити деякі факти історичні, і ми поговоримо безумовно і про сучасні проблеми кримсько-татарського народу. Пані Кринара, радий дуже привітати вас у студії. Переводьте подих. Доброго дня. Вибачте. Я розумію, що у Києві сьогодні дуже багато заходів і готується фан-зона до фіналу Ліги Чемпіонів. і Іноді навіть фізично достатньо складно переміщуватися. Я зараз. от у розмові такі поки що в своєму соло, трохи затягнутому вступному, говорив з радіослухачами і. Телеглядачами про те, що достатньо складна сьогодні ситуація в Криму у кримсько-татарського народу, і, зокрема, ще й додається такий, ну як би це так сказати, аспект дуже складний, тому що окупаційна влада, от я знайшов особисту інформацію, що вже намагається проводити якісь свої заходи з нагоди річниці депортації. Зокрема, я знайшов інформацію про такі заходи в місті Керч. І я знаю, що чи Рефат Чубаров чи Мустафа Джамілі зараз боюся помилитися, вже виступали з закликами ігнорувати ці заходи. Але слухайте, іноді людині буває, коли болить, це їй треба ще лізти кудись в інтернет, з'ясовувати, хто проводить захід. Я, що, що це за таке знущання над людьми? І, можливо, у вас просто є більше інформації. Чи, от, я просто боюся, що потім знову почнуть на, на адресу кримських татар кідати зак закиди в колаборації, і це буде насправді катастрофа. Ну, я уверена, что мой народ достаточно мудрый. И действительно, если предыдущие мы годы видели, что 18 мая практически запрещалось проводить, и буквально вчера был такой инцидент, до несколько лет до оккупации была такая традиция. Вечером 17 мая зажигали свечи, приходили на центральные угу. площади городов. Эта акция настолько расширилась, что ее уже проводили за пределами Украины. И буквально вчера наши соотечественники молодые люди решили провести такую же акцию. Это ни в коем случае, нет, да, Антона, не но, те, но, которые да. были призывались оккупационной властью, они были инициаторами сами провести это все, и их, естественно, за... вчера были задержания, возились, но тем не менее это показатель того, что люди разбираются, на какие митинги им ходить, куда не ходить. Точно так же, буквально а, за несколько дней до вот этих до этого печального события, да, до годовщины. А, 74 года прошло со дня оккупации а вот на в районе фонтан это в симферополе была открыта школа уже при оккупантах 44 с таким символическим названием угу. вернее с номером символическим ну, 44 ну, и вот директор этой школы призывала всех прийти и 17 вечером и 18 почтить память жертв депортации но понятно что это было все такое провластное и а, люди туда естественно не идут они прекрасно понимают Куда им идти? Ну, конечно же, есть и такие, которые, ну. Ну а что? Ну, это такая такая тата памятная. Но в основном, как мы сегодня уже наблюдали: и с утра, с, с, раннего утра, причем люди, идут именно к памятникам жертв депортации, во всех уголках Крыма, где они есть. И это ни в коем случае не продиктовано там оккупационной властью призывами. То есть. Ну, інше, як би немножко не по теме, можно сказать уже, да, можна сказати, со сторони кримських татар, які пішли за власть, їх там менше процента. Сьогодні ми видим, що їх буквально один за одним за другим їх лишають постов, тобто уже вже нікому. Тут якраз цікаве питання, тому що ви кажете, що їх менше 1%, Я не рахував особисто зрозуміло, що цим будуть займатися правоохоронні органи. І сьогодні це взагалі надзвичайно вузьке місце. І коли ми говоримо про людей, які жили на Донбасі. Хто вітав? Ці ДНР, ЛНР, хто боровся проти них у підпіллі, хто просто жив в окупації, як люди живуть в окупації, те саме щодо Криму. Але небезпека існує, тому що колись Україна все одно туди повернеться і з цими людьми, все одно треба буде якось працювати. Як чи потрібна презумпція винності, чи потрібна презумпція невинності в цьому сенсі? От ваша позиція, а ви знаєте, ви Я живі? більше всього боюсь того, що ці люди, які сьогодні відкрито пошли на сотрудничество з властю, будь то в Криму, будь то на Донбасі, ЛНР, ДНР, так називаємо да. Они будут завтра говорить такие вещи, что а мы были всегда душой за Украину. Мы вынуждены были так идти, чтобы помогать своим народ, своему народу, местным жителям. То есть мы это делали все во благо. Они еще это так преподнесут в свое время, когда вернется Украина на эти территории, когда она будет контролировать эти территории. Вот это страшное. Вот тут, конечно, уже я не знаю, надо через как, как просеивать этих людей. И, конечно же, каждого, наверное, надо а, лично проверять, что он делал и как поступал. Другое дело, что после того, как оккупация завершится и на Востоке, и в Крыму, дело в том, что эти люди, они просто не смогут жить на этих территориях, они покинут. Вот. Но мы считаем, что лучше мы быстрее придем, чтобы они не успели уехать в Краснодарский край или куда-нибудь там в Ростовскую область. То есть вы считаете, что такое самоочищение народа будет происходить, как бы жестко это не звучало? А у нас крымские татары по-другому не мыслят. Конечно, мы знаем всех своих коллаборантов лицо, и мы знаем, как мы с ними поступим. И есть такие, которые сегодня заявляют, что они ошибались, и они смело это говорят. Там некий такой Лину Росманов был, который в Севастополе призывал людей идти на выборы и идти на, быть на стороне России. Сегодня он открыто заявляет, а паспорта-то нам давали фальшивые, а мы, оказывается, ну, нас обманули. То есть он сегодня это открыто заявляет. И чем больше таких людей сегодня в оккупации будут, тем лучше, потому что это будет показатель другим пример открыто говорить и не бояться. Потому что мы прекрасно знаем, что сегодня в Крыму творится. Уже люди дома боятся говорить о политике, не то чтобы где-то на улице. То есть свое мнение выражать. Естественно, с каждым днем все хуже и хуже становится. И не понимают, что не попали 37 й год, отдыхает. А, ці от згадки про 37-й рік вони справді не стають все інтенсивнішими, і це дійсно лякає. Наш колега Осман Пашаєв нещодавно писав про зникнення свого родича, хоча насправді хлопець знайшовся, але а, Ну, ми ж не знаємо, де він був. все от, це час. От, от в цьому то і питання, що навіть коли людина знаходиться, запитань до ситуації залиш... залишається безліч. Чи якось о, складно це формулювати? Чи призвичаються люди якось жити в новій реальності? Я розумію, що людина, яка живе в окупації, в неї все одно відбувається ну людина живе. Ну, протистояння внутрі це однозначно антагонізм. Всему тому що відбувається. І з іншої сторони, а ми винуждені, ми не можемо покинути Крим і уїхати. Ми винуждені здесь жити, і ми повинні держати. У нас тут дома, у нас тут сім'ї. И очень многие же вот, вот этот вот именно семейственность, да, она очень сильно держит. Молодежь не может оставить своих родителей, чтобы выехать, да, например. Ну так они воспитаны в таком духе. И поэтому, естественно, им очень тяжело там. Потому что это идет вот такое вот именно даже психологическое давление. Я хочу нагадати нашим слухачам, що ми спілкуємося в студії. Це для тих, хто не бачить телевізійну картинку і не бачить титру історик Гюльнар Абдулаєва. Ґґюльнара Абдулаєва, перепрошую. Сьогодні гостює в нашій студії і працює наш студійний вайбер 097 107 107 9, 097 107 107 9, Якщо у вас є запитання стосовно становища в Криму сьогодні кримськотатарського народу, чи можливо якісь репліки? Можливо, нас зараз чують в Криму. і У вас є можливість відправити повідомлення, а якимось чином проявити себе без небезпечного. Еки для себе можливо вам вже начхати на ту небезпеку. Я не, не виключаю навіть таких ситуацій, одним словом, якимось способом проявляйтесь тільки, будь ласка, не дзвоніть. Це телефон для текстових повідомлень 0,97 107 107 9, А ми тим часом як я обіцяв, трошки поринемо в історію. Чи сьогодні добре відомо, крім оцих загальних цифр, там про 180 тисяч, про те, що це було 74 роки тому? Чи добре вивчена історія цієї депортації? Чи ну я розумію, що складно знати долю кожного? Але чи принаймні усвідомлена доля родин цілих населених пунктів? Ну, no, То, что, во-первых, каждая семья крымско-татарская имеет уже свою печальную историю 18 мая 1944 -го года. Это, естественно, передается из поколения в поколение. Это незабытое, это самая такая, наверное, кровоточащая рана, яка никогда не заживет. Это нужно так же, как голодомор, так же, как и 1944 год депортации. То есть, это искусственный, это явный геноцид был против крымско-тарского народа. И мы прекрасно знаем, что 46,2% только от всех во время оккупации, во время депортации, во время переселения в первые годы погибло. То есть в основном это 86% старики, женщины и дети. Потому что лучшие сыны этого народа сражались тогда на фронтах Второй мировой войны, как это не парадоксально. Да? И когда они возвращались, их тоже обвиняли в том, что они предатели, оказывается. Несмотря на то, что у них были награды. Но дело даже не в этом. Дело в том, что естественно, еще в Крыму были такие проекты, хатера назывались и издавались книги многотомные, где люди писали свои истории присылали и они публиковались. То есть, тем, кто хочет более. детально рассматривать да, трагедию крымско-татарского народа, и каждой семьи в отдельности можно найти в этих книгах. Я думаю, этот проект бы продолжался, если бы оккупация не прервала этот процесс. Вот, поэтому на самом деле это есть. И другое дело, что мы сегодня не знаем досконально, и кто был автором проекта депортации. Мы только можем предполагать. Мы знаем, что за этим стоял Берия да, непосредственно, что за этим стоял Сталин, что с этим было связано много исторических таких моментов, которые кто-то сегодня отрицает. Да, например,

первые годы оккупации Крыма, когда под немцами Крым оказался, когда оккупирован был немцами Крым, и вот тогда уже был провал партизанского движения, которым руководил знаменитый да, Мартынов и Макроусов, и за провал своего движения они все списали вину на крымских татар, чтобы обезопасить себя, обелить себя, они послали докладную записку в Кремль. Естественно, в Кремле ничего не могли предпринять, потому что Крым под оккупацией находился. Но э, вовремя эта записка докладная пригодилась, И поэтому было очень удобно объявить: как раз таки после того, как Крым был освобожден 4 Украинским фронтом, обвинить целый народ в том, что он коллаборант. Да, что а, практически дети старики и женщины заработали на стороне немцев. Вот. Но это... Так было все достаточно легко было сделано обвинить, да, на самом деле, ведь не учитывались и другие факторы, которые потом приходилось как-то умалчивать, замалчивать, потому что, ну, как так оказалось, что среди э, коллаборантов оказалось четыре героя Советского героя Союза, Союза, один ну, из так. них дважды, где, получается, из парти... главы партизанских отрядов, из 32 чили... глав партизанских отрядов, 25 были крымские татары. Как говорить о том, что во время оккупации немцы сожгли 102 деревни из исключительно крымско-татарского населения, потому что они были якобы э, улучшены в том, что они помогают партизанам. То есть, ну, факты расходятся с делом. Я могу лично из своей истории да, привести пример, когда моя прабабушка, ей было всего 33 года на тот момент, э, в соседнем селе, в соседнем дворе жили румыны, а она у себя на чердаке скрывала партизана, которого нашла раненого. То есть, а в семье были только женщины. Только потому что все мужчины были на фронте. То есть она подвергала себя опасности, загодя зная, что она ее семью могут просто расстрелять. Ну, а на такі та и і обвинили в тому, що она колаборант? Ну то есть і таких прикладів було очень много на самом деле. Сьогодні ми ще згадували так само, що після цієї насильницької депортації кримськотатарського народу була ще одна хвиля депортації, коли представники інших народностей, які проживали в Криму, масово так само виносили, вивозили. Перепрошую, тут ще дуже багато запитань щодо долі тих кримських татар, які сьогодні живуть в сьогоднішній путінській Росії. Як вони реагують? У вас буквально 30 секунд. Як вони реагують на дії сьогоднішньої російської влади? Чи є така інформація? Те, которые сегодня живут в России, так. которые не в Крыму именно, по-разному. Вы знаете, есть такие, которые поражены мозг, который поражен окончательно пропутинским. Поэтому я не могу ответить на этот вопрос. Есть, конечно, более адекватные, которые понимают всю ситуацию, естественно, они против, но. По суті, вони живуть там, да, в Росії і можуть виїхати. Но в большинстве своєму я думаю, що вони так лояльно намагаються відноситися. Я так розумію, що детоксикацію свідомості людей, вражених цією російською сучасною пропагандою, треба буде проводити ще дуже довго. Запитую наших колег, чи є у нас час, і ми мусимо закінчувати ефір. Гільнарадолаєви гостювала сьогодні в нашій студії. Дякую дуже всім за увагу. До побачення.